Трудові колективи закладів культури, митці, артисти зібралися перед обласною філармонією, аби звернутися до урядів країн НАТО з проханням закрити небо над Україною. Це протест проти масштабного бомбардування міст, кажуть ті, хто зібрався на акцію. Учасники також поділилися своїм розумінням закриття повітряного простору над нашою державою. Ми тут, тому що нам необхідно, щоб нас почули у всьому світі і закрили небо над Україною. Так вони тим самим можуть зберегти багато життів. Я вчора приїхала з Києва і насправді зрівнянні з тим, що відбувається в інших містах нашої України, це ще не саме страшне, що може бути, але ми вже все бачимо, яке це горе для людей, який це жах. В 21 столітті цього не має відбуватися. Тому допоможіть нам. Close the sky, please. Це буде дуже велика допомога для нас, для українців, якщо інші держави відкликнуться. Щоб якщо якісь ракети будуть летіти, щоб вони просто були відбиті. Тому що велика є ця небезпека з боку повітря. Я думаю, що сьогодні тут вся культура Закарпаття зібралася для того, щоб підтримати закриття неба над Україною, тому що це дасть змогу не гинути стільком людям на нашій Україні. Я прийшла з мамою, щоб не було війни і закрити небо над Україною. І ми звертаємося до всіх урядів, всіх країн, до НАТО, до президентів всіх країн, щоб вони закрили небо над Україною, підтримуємо президента України, і тому ми туди зібралися. Учасники акції на площі біля філармонії написали заклики закрити небо над Україною і зачитали усне звернення. Всім урядам та парламентам країн-членів НАТО, президентові Сполучених Штатів Америки, президентові Франції, канцлеру Німеччини, прем'єр-міністру Великобританії, генеральному секретареві НАТО. Ми, творча інтелігенція Закарпаття, підтримуємо президента України і закликаємо вас закрити небо над Україною. На завершення всі учасники акції виконали гімн України. Так, у приміщенні філармонії творча інтелігенція Закарпаття підписала звернення про закриття неба над Україною. Президентові Сполучених Штатів Америки, президентові Франції, канцлеру Німеччини, прем'єр-міністру Великобританії, генеральному секретареві НАТО. Ми, творча інтелігенція Закарпаття, підтримуємо президента України і закликаємо вас закрити небо над Україною. Художня керівниця Закарпатського народного хору Наталія Петій-Потапчук зачитала звернення до НАТО від інтелігенції Закарпаття. Далі усі заспівали державний гімн України. Перед філармонією зібралася творча інтелігенція Закарпаття, щоб підтримати президента України і звернутися до всіх членів НАТО, до всіх голів держав з підтримкою закрити небо над Україною. Звичайно, це найбільше, що нам зараз потрібно. І вже
Уже дуже пізно, тому що дуже багато мільйонів вже жертв є серед мирного населення, серед дітей, серед жінок, серед людей похилого віку. Багато міст розроблено, багато дитячих садочків, шкіл. І, звичайно, ми хотіли виразити свою позицію, свою таку величезну стурбованість і закликати всіх, щоб закрили небо над Україною. Закарпатський народний хор і колективи філармонії, театр, академічний театр «Ляльок», «Кантус», різні мистецькі заклади, які тут знаходяться в Ужгороді. Звернення підписала Дарія Голяна. Вона працює в обласному театрі «Ляльок» Бавка. Каже, написала звернення і на площі англійською мовою. Ми писали «Close the sky». Україна просить НАТО закрити небо над Україною, щоб на великі міста України не летіли російські ракети, бомби, і наші міста не громилися російською армією. Я хочу миру в Україні, я не хочу, щоб летіли бомби на мою рідну країну, я не хочу, щоб люди жили в страху. Я хочу кінця війни. Вийшла на площу Анастасія Шишкова. Вона артистка Закарпатського народного хору. Ми маємо дбати про безпеку нашої країни і не піддаватися різним поганим новинам, скоріше, зі сторони агресора. Моя участь тут означає, перш за все, мою любов до нашої країни і безпеку всіх наших громадян. Хочу, щоб був мир у нашій державі, не потрібно нас визволяти, і хочу, щоб закрили справді небо над Україною, тому що гине мирне населення, гинуть наші діти, наші люди, які і на сході, і в центральних областях, і це дуже боляче. І ми самі мусимо закликати весь світ, тому що наші люди воюють за всю Європу і захищають її своїми малесенькими тілами. Треба, щоб закрили небо, щоб хоча б не нищили їх зверху ракетами, то стрілюють і погибають діти. Це майже неможливо дивитися. Звернення передали Закарпатській обласній військовій адміністрації. Звідти його надійшлють представникам НАТО. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.